25 грудня в Києві відбувся благодійний новорічний спектакль для 300 дітей соціально незахищених сімей. Святкову виставу «Скарби капітана Крюка» організував благодійний фонд «Розумна сила» спільно з футбольним клубом «Олімпік». Благодійний фонд «Розумна сила» надає допомогу та підтримку дітям переселенців, учасників АТО та загиблих з Небесної Сотні, а також вихованцям українсько-німецького дитячого будинку. Маленькі гості спектаклю взяли участь у новорічних розвагах за участю аніматорів, відвідали виставу та отримали подарунки від благодійного фонду. Для нас дуже важливо подарувати дітям свято, допомогти їм відчути, що таке щасливе дитинство. Адже в своєму маленькому віці вони зазнали вже зовсім недитячих проблем, з якими не кожен дорослий в змозі справитися. І тому ми подарували їм сьогоднішнє свято, щирі посмішки, справжні емоції, подарунки обов'язково перед Новим роком. Таке маленьке свято. Наш футбольний клуб – це благотворительна організація. А з «Розумної сили» у нас одна ціль – нести в маси позитив, спорт, все найкраще. Тому ми спільно з партією «Розумна сила» проводим таку акцію. Я думаю, це не остання акція буде. Діти довольні, найголовніше. Меня зовут Катя, мне очень понравилось. С Новым роком вас!